А дядя Коля ув'язується, кріпенько. Красний евакуатор везе зеленого трактора. Такі от на 50 коників зелено-жовтий дракоша. Замовили люди, довго чекали, дочекалися. Через декілька годин вже буде він у свого власника. Ми знаходимося за адресою траси Київ-Житомир, 36 кілометр, Садовгузова, вулиця Садовського, 2. Ось наша локація. Міні-агро Київ-Захід. Техніка в наявності, доставка безкоштовна, без предоплати. Звертайтесь, замовляйте, привеземо.